вся ця ідея русскоязичного населення, російськомовних українців, вона має зникнути. Так ніби і ніколи не було. Немає ніяких русскоязичних українців. Є зрусифіковані українці. Діди і батьки яких розмовляли українською мовою, і які цієї мови соромилися, щоб не сприймати себе як селюків. І ось це має бути точно, на цьому має бути поставлено крапку. Не можна соромитися того, чим потрібно пишатися. А пишатися просто потрібно самою з собою. Нічого, я знову кажу, немає ніякої різниці, ти українець, чи болгарин, чи єврей, чи француз. Ти просто маєш пишатися самим собою. Твоє народження – це не привід для того, щоб ти пишався їм, тому що це не твоя заслуга, але це і не привід соромитися. Ти маєш пишатися просто тим, що ти є. Своєю землею, своєю культурою, своєю сім'єю. Це ж нормально абсолютно. А не соромитися того, що тобі належить природньо. І це теж має бути важливою частиною будівництва цієї країни.